Шеф-продюсер каналу «Футбол» та колишній спортивний журналіст каналу «ТВ4» Іван Гресько першу пряму трансляцію футбольного матчу за участю тернопільської «Ниви» ще перед початком гри не без хвилювання називав святом. Сьогодні на Тернопільському стадіоні відбувається історична подія, адже є кілька факторів, які, власне, цей футбольний матч ставлять і в один ряд з історією. По-перше, «Нива» повернулася до першої ліги. Тепер це вже не перша ліга, а «Фавбет» Ліга 1. Глядач зможе побачити «Ниву», скажімо так, в режимі зйомки 10 камер. Щось схоже те, як він бачить в чемпіонаті України, як показують гру Київського «Динамо», Донецького «Шахтаря», лідерів українського футболу. Офіційний мовник матчів першої ліги канал «Футбол» для прем'єрної трансляції у новому сезоні поєдинок «Нива» Миколаїв обрав не випадково. Найперше, тернопільські футболісти повинні завдячувати своїм вболівальникам. За статистикою цього літа, саме Тернопіль та Миколаїв увійшли до трійки міст лідерів, мешканці яких найбільше дивляться футбол. В Тернополі зараз ось такий відчувається своєрідний футбольний бум, такий ось, скажімо, футбольний ренесанс. Тернопіль повернувся до тих часів, де на трибунах збиралось по 7, по 8 і по 10 тисяч глядачів. На матч тернопільської «Ниви» та Миколаєва продали 5 тисяч квитків. Тим, хто таки вирішив дивитись поєдинок по телевізору, розповідаємо, організація цього показу коштує майже 20 тисяч доларів. Найперше і найдорожче – аренда пересувної телевізійної станції. 10 телекамер, спеціальні зони для флеш-інтерв'ю, місця для потужних мікрофонів. Загалом, аби трансляція вдалась, напередодні та під час гри на тернопільському стадіоні працювало півсотні фахівців. Сьогодні з 16 команд, які грають у «Фавбет» Лізі 1, лише 5 мають стадіони, придатні до проведення прямих трансляцій. Тернопільський став шостим. Київські гості зробленим на стадіоні залишились задоволені. На стадіоні облаштували спеціальні камерні майданчики, так би мовити, телевізійні платформи, де можуть розташовуватися наші камери. На стадіоні облаштували ось цей спеціальну зону, так вона називається зона ПТ, зона пересувної телевізійної станції, де можуть розташовуватися автомобілі, супутникові аплінки. Тут підведене спеціальне живлення, спеціальні резерви підживлення. Ну і на стадіоні в Тернополі є освітлення, яке відповідає вимогам першої ліги. Коли ми це починали робити, да, я навіть просто в кошмарному сні навіть не уявляв, наскільки це дійсно може буде важко. І, до речі, коли мені багато скептиків говорили, що це неможливо за такі сроки, за такі терміни це встигнути, ну, я сміявся, думаю, ну що таке там приварити там якогось 5 платформ. Але буквально з першої ж хвилини, як почалася ця робота, ми зрозуміли, що за що ми взялися. Розумієте? Це надзвичайно важка робота. По-перше, розумієте, що все йшло на ходу, все робилося. Та? Проєкт на ходу робилося. На ходу шукалися той метали, це інші якісь матеріали, які необхідні для цього. Значить, на ходу шукалися виконавці, хто це буде робити. І справа не в тому, що хтось хотів зробити, допомагати, чи хтось не хотів. Та просто дуже мало є професійних, скажімо, таких бригад будівельних, які це можуть ту роботу зробити. Складність підготовки не вплинула на якість, запевнили нас напередодні матчу. А трансляцію футбольного поєдинку у прямому ефірі фахівці одностайно називали серйозною додатковою мотивацією для гравців. В цьому питанні навіть двох позицій не може бути. Це 100%, коли футбольний клуб чи футбольна команда знає, що її гру показує і показують на всю Україну, тренеру дуже легко мотивувати гравця. Результат поєдинку «Ниви» та «Миколаєва» показав, що переконливішим у своїх мотиваціях виявився наставник гостей. Вже в післяматчевих флеш-інтерв'ю тренери обох команд називали гру жорсткою та цікавою для глядача. Ігор Яворський говорив про помилки у лінії оборони «Ниви» та нарікав на судійство. Олег Федорчук пояснював, як він зумів заробити першу в житті червону картку. Звичайно, що хвилюються всі, тому що перший показ і дебют на домашній арені, можливо, і це могло зіграти з деякими футболістами злий жарт. Ну, я думаю, що досвідчені футболісти не повинні піддаватися там емоціями, повинні спокійно виконувати свою роботу на футбольному полі і виконувати ту постановку, вказівку тренеру, яку вони отримали. Ми бачили, як вчора
що в 12-й ночі що горіли ліхтари, ми це бачили, ми трохи шоковані від побаченого, тому що я сам мешкаю в Києві, і я вам скажу, моє враження, що якщо б Київ так готувався до Євро, то краще провели б. Я просто, мені, як говорять поляки, гратуляція перед вами, я знімаю капелюха, тому що те, що я бачив 2-3 роки до цього, і зараз це європейський стадіон, і атмосфера просто фантастична. Матч зіграно, трансляція відбулась, і незалежно від результату поєдинку, його учасники та організатори говорять про майбутнє. Київські гості ведуть мову про можливість трансляції з Тернопільського стадіону матчів прем'єр-ліги та молодіжної збірної України. Господарі поля вірять у відродження у Тернополі серйозної футбольної інфраструктури, появу кількох достойних команд та розвиток дитячого футболу.